Всіх вітаю, шановні пані та панове, на моєму каналі. Це новий день, нове відео. Це відео після дальничку. Все-таки вирішив вже ж довести дома передній бампер. Бо всі бачили, що були нюанси, коли я тулив у Львів і обратно. І чуть не загубив бампера. Тому я вже купив, виходить, коли повернувся в Київ, нові кріплення бамперу, нову решітку бамперу повністю нову. Да, вона китайська, але вона нова. І кріплення бокові. Одне навіть вже трошечки поламав, переходиться клеїть епоксіточкою. І тому ціни. Решітка основна, ота передня, виходить, стоїла мені 480 гривень. Тому 480 дзинь. Бюджет зараз такий. А ці бокові кріплення пара коштувала 516. Тому 516 дзинь. І там внизу повний бюджет на відновлення цього авто. Як знімати бампер, я вже на відео показував, коли міняв радіатор, не радіатор, а вентилятор радіаторів. Тому сам процес розбору бампера показувати не буду. Але в моєму випадку я тоді його відрізав. Зараз він кріпиться лише на верхню решітку, яка закльопана, і закльопана, кстати, хто не пам'ятає, ось так. Ось тут, тут, там кріплення. Ну, коротше, якось то так. А фари ще, щось треба з фарами робити, бо зазор на фарах. Ну, от, телефон. І телефон не вровень, а телефон ніфіга не маленький. І, ну, понятно, що ж, ось це. Все буде зараз питатися відновлювати. Взяв навіть водичку, купив, да, ще окремо, ну це вже в бюджет не буде ходити, для мене, так сказати. Відчисник двигуну, ну їм я буду чистити оці якраз елементи. Зараз розведу його, він взяв оту фігню, у мене є. Ну, кстати, трошки потік. О, блін. Ну нічого, сюди не потекло. Ну коротше, є така приблуда, от її буду омивати ці всі грязні деталі. Також купив, ну це буде інше відео, антиржа, не знаю, на пороги хочу примінити, і антикор, теж на порогах, бо пороги трошки, вони, ось є зарибчик, ну там нема ржавчини, но, по своєму серому світрику, ось цьому, то і тут оброблю також. Но правий порів, із-за того, там, що там була вмятинка, тільки вона була в углу порог зенив. Тому я вже не хочу повторювати ці помилки, бо краще за 300 гривень купити антиржу з цинком якась там, чим потім переварювати порог. Пороги тут цілі, але оці вмятинки, вони після пару зим порог каже до побачення. Так що приступаю зараз до розбору, а то все інше буде вже в іншому відео. Так, пройшло хвилин 10, ну, з перекурчиками. Бампер скинувся. І подивитися, я вже просто навіть сам не пам'ятаю, чи показував я, чи ні, що там внутрі. Оцей лютий, жорсткий, савдепський колхоз, так його називаємо. І ось це. Ну, це просто шопа якась. Єдине, що погано в цій ситуації, це кріплення. Поки це зрозуміло, що тут взагалі часть відсутня, його взагалі нема. Аж якщо стати лицом к автомобілю, то з правої сторони, навіть більше, взагалі немає частини цього посилювача. Тому ось остаточок, ну це понятно, тут розгибаємо і знімаємо. Саме гірше, це заводська пайка на бампері. Ось оце. Це ж теж його частина. Так же само і на іншій стороні. І тут треба щось буде придумувати. Бо кріпити треба. А це ось заглушечку вони зробили з якогось оргпластику на омивач фар. Його. А, він є, але він відломаний на цій стороні.
Ось він є, але відломаний. Ну, в принципі, вмивач фари і нахер не нужен, так сказати. Я на своїй сам відключав, бо дуже великий розхід виходить омивачки. І періодично від старості вже, мабуть, зникають самі мотори. На моїй я спочатку від'єднав, потім вирішив під'єднати. І коротше, там вже зараз не працює мотор. Він знутрі згнив, і коли нажимаєш на мовайку, коротке замикання виграє відразу. Це добре, коли виграє відразу передохранитель. А якщо ні, то можна і попалити внутрі саму штуку, яку нажимаєш на себе. Виключатель, так сказати. Тому так. Ладно, зараз ще покажу зразу. Кріплення. Ну тут вони на вид цілі. Ну це поки не зніму. Може бути таке, що їх і крутили. А може і ні. Ну болти вроді однакові. Ну подивимося, я зніму і подивлюсь. Це точно відломаний, бо тут частина. Ось вона, коротше. На самому бампері. Ну, якось так. І ще я зрозумів, що в мене немає болтів. Ну, є звичайні болти, але ті, які потрібні, таких в мене немає. Є зато строїтельні оцинковані хороші болти. В центрі покупав дорогі. Вони зовсім не ржавіють. Но я думаю, вони є. Ну, їх треба тільки розкрутити. Ну, в мене нема ВД-шки. Є масло зато. Ладно, приступаю по подальшому розбору. Там, як приступлю, коротше, покажу на одній стороні, як відкрутити. Може, хто не знає, я сам, кстати, ще не знаю, але зараз знаю. Ось це залишки того, що там було. Якби небагатько, да? Але більше всього бісить. Це оце. Це ж яким треба бути, сука, ром, щоб оце наклеїти. Я вже задобався його віддирати, блін. Так це тут. Тут по-любому треба віддирати повністю, бо це саме видне місце на машині. А ще там. А тут взагалі жопень. Що це таке, блядь? Це взагалі треба бути дегенератом, щоб... слов нема. Ну і замилив мальоха вже від бруду своїм яким насосиком маленьким. Ось. Відмивається, так сказати, машинка. І по поводу усіх припаїв штатних буде проблемка. Бо більшість із них, як би зараз показати, де? Ну ось тут взагалі мало залишилось. Я брав обично запальничку, ось такого плану у мене резервно валялося. І нагрівав, і знімав. Но є місця. І старі, і моє теж косячки. Десь тут, коротше, є пару. А ось відломано. Ну це було. Це не я. Я десь теж відломав. А я от свіженько відломав. Може взяти епоксидну смолу пойти, ну двохкомпонентний цей клей. Та й на нього в таких місцях посадить. У мене був он, я їм підклеював тільки що, але він пересох. На герметоз теж садити не буду, це взагалі треба бути. Коротше, у мене канал без мата, то самі доставте, який це поступок. Все, продовжую чистити і ще не відкрутив. Ще не відкручував, бо вирішився одразу бампер зробити, а потім вже відкручувати. І, мабуть, я зараз бампер не дороблю, накину та поїду в Epic, та, мабуть, куплю все-таки двохкомпонентний цей клей, ну, епоксидний. Тому до наступних. Коротше, з бампером проблемки є. Оті кріпухи, які я показував, припаяні декілька, ну навіть не декілька, а 6 із 8 із 10 вдалося запаяти. Ну, зажигалка, так же саме. Але
Є дві, які кріплять там, де я відчищав герметик. Вони там короткі, і там запаяти взагалі ніяк не можна. І тому приходиться їхати в епіцентр за двокомпонентним клеєм. Більше виходу ніякого нема. Клеїч. Це фіаско. Того, що пройшло, мабуть, вже години-дві, а навіть, мабуть, та-да, десь 2,5 години. А я навіть ще й не відкрутив кріплення. Я бампер накинув, зараз їду в своєму бензиновому сірінькому. Нормально їде, все добре. Тому вімкнуся вже тоді, коли куплю клей і, мабуть, навіть коли приклею. Головне, щоб він там зараз був. І треба взяти по пластику хороший, щоб прям. Ну, коротше, по пластику треба взяти. А є там різні, от іменно по пластику треба взяти. Коротше, кажучи, вроді як і все добре, все нове, а є проблемки. Ну нічого. Ці проблемки ми вирішимо, як і завжди. Тому. Все, потолив я випік. Все, повернувся до тачки. Купив, значить, такий от двокомпонентний клей Мустанг, ну і антисилікон. Плюс 150, о ні, плюс 190 дзинь до общого бюджету автомобіля. А зазорчик треба убрати саме ось це. Ні, не дивіться, там ще не стоїть. Чисто, щоб розобрана не стояла біля під'їзду. Ну, коротше, якось то так. Все знімаю і вімкнусь вже, коли буду показувати, куди я буду цей двокомпонентний клей професійний класти. Зараз мальоха на здатчику ось тут внутрі зашпорю, щоб хоч до чогось він мог, так сказати, приклеїтися. Бо тут пластик в принципі погано до чогось клеїться, навіть сам до себе. Але зроблю все як якісніше для себе, ну, як я думаю, а там будемо дивитись. І ще, оце в мене був малярний скотч, по-любому треба, щоб його закріпити. І якраз поки воно буде сохнути, я буду займатися ось цими от кріпленнями. Виявилося, в комплекті навіть є шкребочок. Зараз дозмішую, я думаю, вже досить. І засиліконів вже, вона вже висохла, і буду вон туди. По-перше, заносити цей клей, а потім вже зсередини. Так як сам знімаю, незручно так би все показав, а так тільки можу розповісти на словах. Тому оцей клей зараз туди наношу і скотчем фіксую. Ну, а вже може як всередину буду наносити, там вже не так відповідально треба, то там покажу. Коротше, сталося не так, як і гадалося, цей, блін, клей дуже швидко висихає. Прям я єлі встиг, і то він дуже багато залишилося тут. Тому, блін, розлив. Тому ось, грубо говоря, отак от понамазую зверху, оці я запаяв. От на них теж я понамажу, а тут прям туди залью, якщо він залиється. І він якби, ну, якби вже все практично. І це я буквально 30 секунд назад його туди наніс, і він вже підсох дуже сильно. І спереду там, ну, не дуже прям, щоб получилось, але скотчем підклеїв, думаю, все буде добре. Тому зараз доношу і хай сохне. І приступаємо вже нарешті до бокових. Так, пройшло ще годинка десь. Короче, напарився на стодурних і поняв, що всі вони між собою, ці пластикові, кріпились на отакі металеві, але з різьбою на М8. В моєму ж випадку ті нові, котрі я купив, вони на саморезах. Ага, ось так вони, да? Но пошукав в себе саморезики і знайшов 4 ось таких. Да, вони не на Торекс, а на крестову обычну викрутку. Ну нічого, 3 однакових і четвертий ось такий. По різьбі всі підходять. Буду ставити їх. І
Ось те, та от, ось, ось тут. Вже сонце трохи світить. Коротше, болт не буду ставити, але воно було вирване. І я його з тої сторони єлі-єлі, оце цілий час парився, коротше, єлі вставив. Вроді і тримається, але перевіряти не буду. Воно все одно буде на себе витягувати і зажимаю. Коротше, жопень якась. І, звісно, всі болтики я на медну смазочку. І навіть саморізики всі посажу на медну. Бо ну нафиг. Щоб воно ржавіло, вдруг я туди ще буду лізти. І ще непонятно, там один датчик в крилі. Я не знаю, що це. В інтернеті дивився, не знайшов. Воно може ви, підписники, шарите. Так, де він дівся? Десь я його крутив-крутив. А, я просто за крило положив, бо кріплення, куди його саме кріпити, я не знайшов. Ось така фігня випала. Ось є таких два зубчика, і вони спеціально зроблено, щоб не переплутати. Ну, вона вроді випала ось так. Тому отак от я її якось в крилі і її закріплю. Но що це, я взагалі не знаю. Навіть не здогадуюсь. Може датчик якийсь прискорення? Фіг його знає. Ну, кріплень під нього ніде зовсім немає. Ні на нових, ні на старих оцих от кріпленнях бамперу. Я не знайшов кріплення. І під крилом також нема. Десь воно ж кріпиться, раз воно там є. Ну, коротше, вставлю так, як випало, зверху тобі. Но так залишати теж. Ну, фігня. Тому підскажіть, будь ласка, може хто шарить. Я знаю, по приборці там таке відео було а-ля прикол, але щось деякі люди дуже близько к серцю приймають. Що пишуть, ти зламав, а написав, що зробив. Я зразу то було понятно по приборці, що я рукожоп в плані електроніки, і зробити я її точно ніяк не зможу. Да і ціна вопросу 1000 гривень. І шлейф шукати теж не варіант. Тому я замінив. Ладно, продовжую зараз. Ой, блін, вже все болить. Збирати. Все, воно прикрутиться на те, бо на всі такі болтики. А, і кстати, да. Все-таки руки рукожопа доходили сюди. Все на таких от стяжечках, закльопочках, бляха-муха. І десь ще одна тут валяється. Ну, коротше, а ось. Друга. Така ж історія. Тобто 250 гривень жалко на одну. То краще закріпати її, щоб воно не працювало. Люди, так не робиться. Ладно, збираю. І що, блін, на бампері відкрутити, треба вже звідси бачити. Ви не бачите, а я бачу той ржавий болт, який не відкручується. Це треш. Ладно, продовжуємо. Все встановив, але устав щось тут дурних. Трошки підрегулював цю сторону не дуже, бо тут, во-первых, крило тут тріснуте, а фара, якось кріплення дуже фігово встановлено, це саме найкраще, як вийшло. Тобто, якби тут з фарою біда. А на іншій стороні намного все краще. Фарі теж зда. Но в зазорах є зазорчики. Я по своїй ходив, звіряв. Вони такі і мають бути. Но все одно тут би хотіли, щоб фара була туди глибше. Ну, так як кріплення були зломані і встановлені так же само рукожопами, то все воно є так, як є. Ну, фари міняти я драв, того, що одна фара стоїть 10К. Це кріплення також встановив. Залишилось тільки бампера назад встановити. Но тут теж є но. Епоксидка, хоч і швидко висихає. Бистро кристалізується, вона не висихає швидко. Но висихає вона не дуже швидко. І тому там ще трохи, ну, м'якенька вона. Ще, я не знаю, скільки, де мій годинник. Ладно, нема годинника десь під капотом. 15.04. Ну, якби. О, 15.44. Якби, да, вже і час. І вийшов я в 10 і досі ще не поміняв цей бампер кріплення. Фу, а що ж буде, коли я займусь печкою? Ну, є не то, що прям 100% інформація, але трошки читав, то
Не дуже багато треба розбирати. Ну, може, цю центральну консоль треба буде зняти. Ну, ось це. Но є там один чел, який чисто зняв оцю панелечку і рукою якось там добрався до того пищащого мотора. Ну, то тільки там непонятно. Він так як якось там розповів, ну, вообще, от тут поверніть, лево-право і все на цьому. А відкрутить мотор, що там не закручено, говорить, вліво просто поверніть і він достається. Як достається, що достається. Ну, коротше, це я буду сам вже займатися, плюс-мінус розумію, що та як. Бо зима скоро, та і в принципі зараз на кондішені. Ну, я на ній зараз не їжджу, на тому сірому мотаюсь. 18-ті колесики прикольно, красиво, але жестковато. Дуже жестковато. Ізолента, одним словом. Їжу на ізоленті. І теж відоси не викладував, треба було шорти викладувати. Мабуть, буду цим займатися. То за тиждень, поки я їздив на цих тапках, точніше, я з'їздив на дальничок, приїхав з дальничка, колесика спустило одно. Поїхав на шинку. А заново пересобрали. Все добре, перестало спускати. Почав далі їздити передні колесики. Одне. Там був диск, да, трошки погнутий, но їздив цілий тиждень на одному барі, не думав, не мог зрозуміти, чого мене вправо машину веде і в руль б'є. А це було спущене, так сказати, ну не до кінця, але підспущене сильно колесика. Відкатав диск, коротше, за скільки, ну тиждень, пускай, за тиждень користування цими тапками 1500 гривень на шинку. Ось так. Ну зараз все добре, але ж то... Але... Ну, теж ж, вони ж дісталися з цією чорною машиною і там їздили бачити, як по состоянню восстановлення. Ну, так же само все і не відновилося. Я так не можу. Мені потрібно, щоб все працювало чітко. Да, фари, звісно, ще. Ну, я не знаю, може подивитися... А що подивитися? На моїх навіть кріплення інше під, нема під біксеноновий розпалювачі ці. Тобто, навіть якщо покупати фари звичайні, звичайні, то не вийде внутрянку в них перекинути того, що вони різні, виходить. Ну, коротше. Бо звичайні фари можна за 3 тисячі купити беушні 2, а тут за десятку тільки одну. І то так, і то не факт, що вона буде справна, бо там є механізм, який може не працювати. В моїх фарах він справний, а там може бути і ні. Ну, коротше, це все таке. Ладно, чекаю, поки хай ще трошки підсохне. А, ні, не буду чекати, піду зараз і збираю. Як збираю, теж показувати не буду, вже покажу результат. Получиться зібрати нормально, або ж все-таки відклеїться там, де нема двох кріплень самих важних. Все, бампер на своєму законному місці встановився. Не все так ідеально, як би могло би бути, но по лівій стороні. Якби зазорчик тут зовсім взагалі немає. Ну, тут, тому що гвинтиком скручується, тут трохи є. Ну, плавненько так. І то якось щось з бампером, що не так. По центру, по фарі, значить фара оця неправильно стоїть. Дайка потіна якось так. Вона, виходить, втоплена за капот. І тут втоплена за бампер. Тобто кріплення вже неправильне. По правій стороні зазор. І я грибу який. Палець влазить. Тут нема зазора. Прям чітко. От, чітенько. Тут же ж палець. Це виключно фари. Тут також зазор палець, ну я фари ще не знімав. По бамперу, в принципі, фара вже вилазить менше, ніж вилазила. То і на першому відео прям телефон ставив, і ще мало було часу, в принципі, норм. А це заглушка багажника десь валяється по зазору. Тут чогось так, не можу зрозуміти чого, я вже її заново знімав, що тільки не робив. Ну, поки що так. Ну, тут же ще і крило тріснуто, і фара в нього впирається. Може, із-за цього, що, скоріш за все, да, то, що крило я не можу трохи ще вперед, а щоб внутрь пішло. Коли туди вперед, а я ще внутрь заходить назад, а воно вилазить, воно впирається в фару. То більш проблеми в фарі. Ну, а так, в принципі, непогано. Крило вже не відпадають.
Ось це все смітник. Фух. Зараз ровно, кстати, 17:00. Все закінчив, треба вже йти трохи відпочинути, бо на присідках сидіти, спина вже болить. Ну, а так, в принципі, непогано. Однозначно краще, чим було, но гірше, ніж на те, що я ожидав. Ну, це прийняті фари. Треба щось робити. Ну, поки буде так, а потім подивлюсь, що да як. І ще відрегулювати можна крила буде. Тут взагалі ні намертво зажаті зверху. А справа є регулювачні. То треба заказати дві регулювачні, такі там є піптики, чи тренерські спеціальні. І попробувати їм. Головне, щоб там було на крилах кріплення ціле. Бо я ж не відкручував і не бачив, що там під ним твориться. Бо той датчик просто в крило запхав, як і було. На підкрилки, виходить, там будуть валятися. Не знаю, що це таке. Обов'язково напишіть, бо дуже цікаво. Може його треба якось... Ну, коротше, подивимось. Як поїду, якщо помилки не буде, то значить все добре. Якщо буде, то треба буде опять знімати і перелажувати в інший бок. Я думаю, може це... Направлення автомобіля якось там зміряється, а може ні, фіг його знає. Коротше, хай буде поки що так. Всім дякую, підписуйтесь, кому була полезна цікава інформація, а може нікому, тому що особа нічого такого не показував, тільки так містами, бо не з руки зараз знімати. Та є що знімати, якщо воно і так все зрозуміло. Всім дякую, підписуйтесь, до побачення.